Політика UA в ефірі парламентської. Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру Богдан Глядик, автоюрист. Я вас вітаю в нашій студії. Тож спробуємо проаналізувати ситуацію з автомобілями з іноземною реєстрацією саме з правової точки зору. Зараз багато резонансу навколо цього питання і що робити з цим якраз досить актуально. Ну, от наразі з правової точки зору, як виглядає ситуація? Фактично в Україну такі автомобілі масово ввозяться по двох схемах. Причому не побоюсь цього слова, навіть схемах. Спочатку перший варіант, коли автомобіль в режимі транзиту ввозиться, і громадянин, який ввозить цей автомобіль, він може перебувати в Україні до 10 днів, при цьому не сплачуючи жодних митних платежів. Якщо автомобіль в цьому митному режимі перебуває більше 10 днів, це вже є порушення митних правил, і за це передбачена конкретна відповідальність. І другий варіант, це коли... Відстежити можна? Більше днів він перебуває на території України. Це вже проблема, і ми, я думаю, сьогодні це обов'язково зачіпимо детальніше. Добре. І от другий варіант, це коли в режимі тимчасового ввезення іноземець ввозить в Україну автомобіль, і за законом йому дозволено перебувати тут, користуватися цим автомобілем рік часу. Тобто до року часу, потім знову можна вивезти, і знову завезти, і знову рік часу іноземцю. Але закон забороняє передавати керування транспортним засобом таким третій особі. Причому немає різниці, чи це іноземець, чи це українець. Тобто, хто ввіз автомобіль, тільки той має право ним тут користуватися. І фактично, коли іноземець... Навіть якщо це не іноземець, а українець. Якщо українець ввіз, такого права, на жаль, у нас немає, щоб ми могли рік часу користуватися автомобілем і не розмитнюючи його. Тобто, фактично, українець має там до 60 днів протягом року право ввезти з-за кордону в Україну автомобіль. І протягом року загальна сукупний час не більше 60 днів. Де тут є зловживання? Через те, що от ми часто доводиться чути, що от ці автомобілі є незаконними в Україні. Чи правда десь посередині? Насправді, автомобілі всі ввозяться дійсно з дотримання вимог закону. Але от, власне, якщо автомобіль перебуває більше 10 днів вже на території України і не вивозиться, це є порушення. І друге, якщо... Тобто не можна сказати, що вони просто незаконно перебувають на території України? Можна, можна. Я так і говорю. Тому що, я ж кажу, якщо автомобіль більше 10 днів перебуває на території України в режимі транзиту, це вже є порушення. Ні, я маю на увазі, якщо говорити на загал, що ці автомобілі в Україні є незаконними. На загал, ці автомобілі в Україні є незаконними. Возяться вони за законними схемами. Возяться за законом. Є правила, які дозволяють таким автомобілям потрапляти в Україну. Потрапляти, так, але є ще й правила користування цими автомобілями. Потрапляють вони на Україну в законний спосіб. Так, ось це тобто важливо. Не можна казати, що вони незаконні, отак от просто. Як є правила, які вже порушуються, от тоді вже з'являється... Фактично так. Тобто в нас є, коли автомобіль завозиться, він дійсно завозиться з дотриманням всіх вимог закону. І правильно звертають увагу, що не може бути така кількість, щоб митники просто пропустили на територію України, таку кількість автомобілів незаконно. Але якщо автомобіль, кажу, не виїжджає, або якщо іноземець передає керування цим автомобілем третій особі, в цьому моменті вже стається правопорушення. І за це передбачена конкретна відповідальність. Тобто, фактично, автомобілі ввозяться законно, але використовуються з порушенням вимог закону. Ось так. Але от масовий характер таке явище має, і зрозуміло, що цим потрібно щось робити, і таких незаконних автомобілів, які порушують правила, є дуже багато, і що дійсно... Чому масовий характер, от те, що ви вже зачепили, як відслідкувати? Проблема в тому, що патрульна поліція, яка діє всередині країни, яка слідкує за правопорядком, не має повноважень, перше, зупиняти автомобіль тільки через те, що він є на іноземній реєстрації. Друге, вона не має навіть... Або підтвердити причину зупинки. Ось. Тобто вони навіть, якщо зупинили там за якесь інше правопорушення, або в них є законна, передбачена законом причина для зупинки, у них немає повноважень перевірити, чи дотримують митних правил, чи не дотримуються митних правил цей транспортний засіб. І навіть якщо б у них була така інформація, у них немає повноважень притягати до відповідальності за порушення митних правил. Натомість митники, які мають ці всі повноваження, їхні повноваження обмежуються виключно прикордонними зонами. І саме тому ось така велика кількість цим користується. Тобто зупинити, наприклад, в Києві такий автомобіль митники не можуть? І притягнути до відповідальності не можуть. От саме цим і користуються, і саме в цьому є прогалина закону. От дивіться, багато таких автомобілів ми часто чуємо, от здійснили вони якесь правопорушення або стали виновниками ДТП, і знайти їх практично неможливо. Чи насправді це так, чи є якась ідентифікація тих людей, хто на них заїжджає, чи можна їх якось прив'язати особу до того чи іншого автомобіля? Якщо автомобіль ввозиться в митному режимі транзиту,
Тобто це коли дійсно наш українець його ввозить, та навіть якщо вони перебувають тут більше, там ніж передбачено законом, є великий шанс, що цим автомобілем керує та особа, яка його везла. Якщо автомобіль ввозиться в митному режимі тимчасового везення, його ввозить, це на рік, коли можна так, його ввозить іноземець, і іноземець передає керування автомобілем українцю. І тоді відстежити передає важко. Вже на території України. Так, так, так. І вже ми можемо вийти на іноземця, а відповідно іноземець, він скаже, я от в цей час перебуваю в Польщі, в Литві, в Великобританії, в США, які до мене можуть бути претензії за це саме ДТП. Говорити, що зовсім не можна відстежити, це неправильно. Але це значно ускладнює процес от відшукування осіб, які винні. Особливо, якщо це є дрібні ДТП, патрульна поліція просто не вистачить патрульної поліції тих ресурсів, які в них є, щоб розслідувати кожне ДТП, от кожний раз робити запити на митницю, потім відслідковувати. Тобто от ось в чому проблема. Для і постраждалий, фактично, якщо постраждалий зацікавлений в тому, щоб віднайти, дійсно можна за допомогою адвокатських запитів, за допомогою взагалі запитів, там покази свідків, це все можна встановлювати. Просто це значно ускладнює пошуку цієї особи. Ну і вони не застраховані за правилами України, на тому відшкодування застраховані, тут також... Тут окреме питання. Взагалі будь-який автомобіль, який в'їжджає в Україну, чи навіть якщо ми от збираємося виїхати в Європу на літні канікули своїм автомобілем, є обов'язкове страхування міжнародне, так звана зелена карта. І коли, тобто це є обов'язок, щоб пропустили в Україну автомобіль, треба мати от такий поліс. Але його строк є від 15 днів до 1 року. І зазвичай беруть мінімальний. Тобто, тому що це відповідно вартість його від цього залежить. І фактично, якщо там автомобіль перших 10 днів, якщо він ще там вчинив якийсь ДТП, то можна розраховувати на відшкодування. Якщо уже більше днів, тоді виникає проблема. Зараз страхові компанії масово страхують такі автомобілі. Але мені... Тобто водії з такими номерами все-таки йдуть страхуватися? Так. Але мені так неофіційно також дали відповідь на це питання, що в кожного своє завдання. І в страхової компанії є завдання збирати страхові платежі. Але якщо фактично автомобіль використовується з порушенням правил, страхова компанія може цим скористатися і відмовити в виплаті страхового відшкодування. Для страхової компанії виплата – це її мінус. Це є комерційні організації, які ставлять за мету отримання прибутку. І будь-яка мінімальна підстава для того, щоб відмовити в виплаті, вони цією підставою обов'язково скористаються. Тому фактично страхові компанії збирають премії, але я переконаний, що в більшості випадків будуть відмовляти в виплаті, тому що це є нелегальний автомобіль, який використовується з порушенням вимог закону. Ось в цьому і проблема. Давайте ще про проблеми. Зараз багато говорять про те, що, от, наприклад, ці люди не сплачують жодних податків, абсолютно ніде не ніяким чином не вкладають в український бюджет, а лише використовують всі можливості, ті, які їм надає Україна. Насправді ці люди не хочуть сплачувати ні податків, ні мита не хочуть платити, просто уникають його свідомо. Чи в них просто насправді законодавство поки що немає чітких правил, за якими вони це можуть робити? Ну, фактично, такі автомобілі ввести в Україну і розмитнити на сьогодні не можна. У нас є обмеження Євро-5. До 2010 тобто є критерії, року, а ці автомобілі не потрапляють в такі не критерії? Не потрапляють. Зазвичай автомобілі це зараз вже навіть пішли кінець 90-х років, початок 2000-х років. Тобто більша маса цих всіх автомобілів – це 2000-й, 2001-й, 2002-й рік. Автомобілі, які за нинішнім законодавством розмитнити неможливо. Щоб повноцінно взагалі. Навіть якби і вони хотіли це зробити, навіть якби вони хотіли по тих високих ставках, які є сьогодні в Україні, цього зробити неможливо. Тобто та спекуляція і ті зауваження в їхній бік, що вони не хочуть платити, ну це дещо зловживання і дійсно виглядає як спекуляція. Вони можливо б і хотіли б, але не мають можливості. Відверто до оцієї акції, яка була 6 числа, я від них не чув такої риторики, що давайте зменшимо податки на всі автомобілі. От вперше 6 вересня, от від них пішов такий меседж, що давайте зменшимо податки на всі автомобілі в Україні. Хоча за різними даними, тобто інформацію надають люди, що от навіть той самий меморандум, який нібито мали підписати, цього питання там не було. Вбачаю я, що фактично зараз стоїть питання критично легалізувати ці автомобілі, які є. Ми бачимо, що є вже прецеденти вищих судових органів, накладають великі штрафи. Тобто вже Вищий адміністративний суд наклав штраф в розмірі 420 тисяч гривень. Є прецеденти, коли 1 600 000 гривень штрафи на такі автомобілі. І я так розумію, що відчувають, що пахне жареним.
І треба вирішувати питання, тому що якщо така велика кількість автомобілів дійсно, а вони дійсно перебувають в основному з порушенням вимог закону. І якщо порушника будуть притягати до відповідальності, це може сильно вдарити по кишені і, відповідно, чи було варто взагалі так економити в результаті. Угу. І зараз стоїть питання про те, щоб от меседж, який йде від організації, потрібно дати можливість користуватися цими автомобілями легально, сплачуючи якісь мінімальні там платежі, там 100, 200, 300 євро в рік, як то заявляє, де навіть чув 1000 євро в рік. Але от в принципі йде ось такий зараз меседж. Тобто фактично, якщо їх зараз всіх почнуть виявляти, їх всіх почнуть притягати до відповідальності, це з однієї сторони нібито й правильно, але з іншої сторони, враховуючи велику кількість резонанс взагалі цієї справи, це може мати ну, не зовсім, скажімо так, в мирному колі це все буде вирішуватися. Тому що це велика кількість автомобілів, це велика кількість цих водіїв, які фактично є організовані. Як ми бачимо, вони вийшли і, в принципі, наскільки я спостерігав, було дійсно порядок був, я там не знаю, чому конфлікт виник. Тобто контролювали за ситуацією? Тобто це якось контролювалося. Порушують вони вимоги закону? Так, я вважаю, що це є порушення закону, але все ж таки вони вийшли на мітинг, вони відстоюють зараз своє право. Підтримати легалізацію цих автомобілів я не можу. Але я однозначно за те, що в нас потрібно зменшувати, або якщо взагалі не скасовувати акцизний збір, який в нас є один з найбільших в світі, нам потрібно зменшувати ввізне мито, нам потрібно скасовувати взагалі податок на додану вартість. Тобто це є, і цю ідею я повністю підтримую. Але от легалізація тих автомобілів, які були свідомо ввезені в Україну для того, щоб ними порушувати закон, проти ну, цього, з іншого боку, вони вже заїхали, вони вже є, і навряд чи вони покинуть територію України, і з цим дійсно потрібно щось робити. Щось робити. За якими правилами, за якою системою їх легалізовувати? Ніби є вже попередня домовленість, що за 3 місяці буде напрацьований відповідний документ, де будуть прописані певні питання, що пов'язані з можливістю або з правилами легалізації. От яким ви бачите шлях розв'язання? Я не бачу позитивного результату вирішення цієї ситуації. Тому що є одна частина суспільства, і потрібно визнати, що це менша частина суспільства, яка хоче легалізувати своє правопорушення. І є інша частина суспільства, яка суттєво більша від цієї іншої, яка проти цього. Тому що є люди, які дійсно говорять, що так, ми купили автомобіль, ми сплатили по закону. Тобто я згідний, закон поганий, тут нема що говорити, в нас високі ставки податків. Але на сьогодні це є закон. І люди готові були по цих високих ставках розмитнити свій автомобіль, сплатити всі необхідні митні платежі. І є інша частина, яка от зробила хитро, ввезла автомобіль і свідомо використовує ці автомобілі з порушенням вимог закону. Тобто якщо от в цьому плані, я проти того, щоб легалізовувати якусь амністію, давати порушникам. Але я за те, щоб ми дійсно зараз мінімально хоча б зменшили оце обмеження екологічне, хоча б до Євро 4. Давайте зараз проаналізуємо ці за і проти. Ті, хто купили автомобілі, везли в Україну за тими критеріями, які визначені, прописані в законодавстві, і сплатили всі платежі, які потрібно при цьому сплачувати, це люди не бідні, правильно? Це люди, які можуть собі дозволити вести такий автомобіль. І сплатити... Це більшість України. Це ми повинні говорити, що це більше, я вартість на такого переконання. Автомобіля в яку суму обходиться їм? Ну, середньо це є різні автомобілі, від 15 до 20, хтось бере дешевший автомобіль за 7 тисяч, хтось бере за 10 тисяч, хтось бере за 100 тисяч, ну, тобто в кожного по можливості. Але якщо ми говоримо на самі звичайні автомобілі, у нас на сьогодні, от буквально сьогодні зранку читав новини, найпопулярніші автомобілі – це Kia, це Skoda, це Renault Logan. Renault Logan – це самий бюджетний, максимально, можливо, бюджетна машина, яка сьогодні є в Україні. Тобто люди не беруть там Bentley наліво і направо. Тобто люди готові, от середній клас, який в нас є, і навіть нижче середнього, тому що, на жаль, у нас мало середнього класу. Автомобілі, які на євро-номерах, сьогодні литовських, польських номерах, вартість цих автомобілів нижча від тих, які... Суттєво нижча. Це і їх також... можуть дозволити люди навіть не середнього класу, а люди, які, наприклад, беруть ці автомобілі, ну, для того, щоб для самозайнятості, для того, щоб користуватися і, можливо, беруть заробляти автомобілі... гроші. По-різному. По-різному, так. По-різному. Я погоджуюсь, є різні моменти і різні питання вирішуються саме через такі автомобілі і такі можливості. Але з іншого боку, можливості купити автомобіль
них не було б, якби не було по цих би схем? Можливості не було. А чому в Європі продаються автомобілі? Тому що в Європі такий автомобіль економічно невигідно утримувати. І утилізувати досить дорого. І утилізувати. Їм дешевше продати українцю цей автомобіль, ніж утримувати його там. Через те його сюди продають. Тобто говорити про те, що в Європі дешеві автомобілі, фактично прийти на ринок і сказати, дайте мені автомобіль, так, це дешево. Але якщо його взяти там і там його утримувати, і там ним користуватися, це дорого. І через те європейці переходять, і це навіть правильно, тому що нові автомобілі, нові екологічні стандарти, більш сучасні автомобілі, якісь новіші системи безпеки. Я згідний, що наші Део Ланоси, вони також далеко відстають від цього. Тут я не маю аргументу, антиаргументу немає на цього. Через те я ж кажу, що в принципі я швидше не підтримую це обмеження таке жорстке по Євро-5. Тобто, можливо, ми ще не доросли до того моменту, коли треба Євро-5 вже ставити, вже навіть хотіли Євро-6, поки що відтермінували Євро-6. Тобто, можна десь демократичне з Євро-4 хоча б передбачити? Хоча б Євро-4, я дійсно погоджуюся, що можна було б зменшити. І терміни? І терміни, потрібно, по-перше, зменшити суттєво акцизний збір. Це левова частка всього розмитнення. Іноді він навіть більший, ніж сам автомобіль. Іноді навіть, якщо ми беремо автомобілі там з Європи, то автомобіль за 2 тисячі, тільки 6 тисяч можна заплатити за розмитнення акцизного збору тільки. Це без ввізного мита і без податку на додану вартість. Плюс ще таких 3 автомобілі. Плюс ще таких 3 автомобілі, так. Я згідний, я ж кажу, я завжди погоджуюся, що в нас дорогі автомобілі. Але у нас є закон, нам потрібно міняти цей закон. І вже у відповідності до тих нових правил, які будуть прийняті, розмитнювати, ввозити автомобілі. Минулого року був прийнятий закон про тимчасове зниження акцизного збору, тобто інше прирівняння на автомобілі, які були в використанні, до нових автомобілів. Тобто, чим старіший автомобіль, тим більший фактично в нас акцизний збір. Взяти просто статистику в ДФС, скільки автомобілів було ввезено. Багато автомобілів дійсно було ввезено. Порівняно з тим, як з минулими роками. Зараз, наскільки я знаю, взагалі йде мова, щоб на постійній основі просто зробити один єдиний акцизний збір для всіх автомобілів. Так, тут не стоїть мова про те, щоб ввести автомобіль 2002 року. Його на сьогодні нереально ввести офіційно, щоб розмитнити і постійно ним тут користуватися. Але автомобілі від 2010 року сьогодні можна зробити. І дуже багато власників автомобілів скористалися цим правом, повозили собі автомобілі і користуються ними, і не жаліються. Ну добре, все-таки різна статистика до кількасот тисяч і до 3 мільйонів. До 3 мільйонів. Скептично відношусь до цього. Ставитись до цього як завгодно, але їх занадто багато, щоб їх не помічати. Так, правильно? Їх багато є, так. І дійсно, як я вже казала, для того, щоб вони виїхали з України, це велике питання. Просто так вони вже з України не подінуться, з ними потрібно щось робити. А якщо, наприклад, запровадити тимчасове питання, яке дозволило б легалізувати вже ті автомобілі, які є в Україні, і заборонити ввезення нових автомобілів, не нових, а далі автомобілів, які потрапляли б саме за цими критеріями, які... Незважаючи на те, підтримую я чи не підтримую, моя особиста позиція, порушників потрібно притягати, якщо є підстави, притягати до відповідальності. Зі своєї сторони, як адвокат, я готовий надавати кожному допомогу. Але якщо є підстави, має бути притягнута особа до відповідальності. Але тут я з вами погоджуюсь, що автомобілів є дуже багато, і автомобілі починають ввозити далі, продовжують, точніше, ввозити. Тобто ми даємо можливість заробляти криміналу, ми даємо можливість заробляти нелегальними схемами ввозити ці автомобілі. Якщо з цим далі нічого не робити, практично все це буде працювати, обходячи закон, і страждають від того не ті люди, які наживаються на цьому, а страждають від того звичайні люди і втрачає бюджет. Можливо, якось переглянути ці схеми? Я з цим погоджуюсь. Тобто зараз уже після 6 вересня була висловлена думка, і ця думка була не з автоєвро номерів, а з Верховної Ради, що потрібно зупинити взагалі ввезення. Відверто, я не уявляю, як це можна зробити, тому що автомобілі ввозяться з дотриманням закону. Фактично режим транзиту дозволений. Це міжнародну конвенцію зупинити. Так. І заборонити іноземцю ввозити автомобіль в Україну, просто його ввезти, це буде міжнародний скандал. Через те, як це планують зробити, я не уявляю. І зупинити на сьогодні ось ввезення самого автомобілю немає можливості, як на мене. Тобто жорстко заборонити поставити залізну завісу і все, це, напевно, не зовсім правильний в демократичній державі шлях. Те, що потрібно вирішувати питання, так, і
відверто кажу, навіть попри те, що я не підтримую амністію, я розумію, що, можливо, в певних випадках буде краще взагалі хоч щось отримати державі, легалізувати їх, поставити фактично автомобіль на облік. І хоча б можна було, так, щоб їх можна контролювати, ми б могли в тому самому, в нас, якщо введеться автоматична фіксація порушень правил дорожнього руху, хто буде відповідати за такий автомобіль? Автомобіль не ввозиться. У мене на телефоні є скріншот, я спеціально зробив оголошення компанії, які продають такі автомобілі. Вони пишуть, в режимі транзиту на 5 років без виїзду. Нас то по закону дозволено 10 днів, а вони свідомо людям розказують, що ви ввозите автомобіль на 5 років, ви його не будете вивозити. Тобто люди, ті, що придбають такий автомобіль, вони навіть не знають насправді, вони що міна з уповільненої дії, вони так. На руках отримують. І в нас фактично аварійність і так висока. Плюс, якщо ці автомобілі не контрольовані, автомобіль не вивозиться, ми не зможемо встановити, ну, точніше, ми зможемо, але це буде занадто тут складно. Тут потрібно вибирати за і проти, воно не досить складне, але... Ну, тут, певно, навіть правильніше буде сказати, з двох зол вибирати менше. Ось ну, напевно. Тому я кажу, навіть попри те, що я вважаю, що їх потрібно жорстко притягати до відповідальності, але я розумію, що якщо в загальному державному масштабі потрібно шукати дійсно компроміс. А якщо вибирати із двох золот найменше, то це найменше дозволити їм легалізувати, закріпити за ними, уже ідентифікувати якимось чином автомобіль і особа, яка на ній буде їздити, для того, щоб і вони були під контролем. Чи не буде в нас просто ще після цього сніжної кулі? Коли ми закриємо кордон і іншим заборонимо ввозити, а інші скажуть, а чому й вони могли ввести, а ми не можемо. А з другої сторони скажуть ті, які розмитнили повністю. Ну, простих рішень ніколи не буває. Ось, правильно. Через то в нас, от саме це питання в нас може бути дуже, вирішення його може бути дуже болючим для але суспільства. Але з іншого боку має бути альтернатива. Альтернативи поки що Україна запропонувати не може, дешевих автомобілів в нас немає, автопром у нас працює ледь-ледь жевріє. Ну, кажуть, майбутнє за електромобілями, але це також лише майбутнє. Тяжко йде. Ну, от, вже от є як. Інформація, що в тобто Китаї ми, забираючи у людей ті можливості, які вони на сьогодні є, можливо, інших навіть не незаконні, ми не даємо їм альтернативи. Я, от з цим я погоджуюсь. Через то, я ж кажу, в нас є проблема з цим. І, можливо, якщо б ми зразу зменшили розмитнення, вартість цього розмитнення, і частково за якусь певну суму легалізували ці питання, воно б пом'якшило б удар. Питань багато. І питання надскладні, але відповідь на них потрібно знайти. Дійсно, залишати ситуацію в такому вигляді, як вона є, також не можна. Тут безпомічність держави, насправді, можна сказати. Тому що дозволити ось таке правопорушення свідоме, дозволити ось таку і не масу запровадити населення. Якісь правила так, для тобто цього. Тобто це ж держава не може, щоб не знала цього. Це питання не за один день виникло. Ну, зрозуміло, накопичення відбувалося. Ось. І держава ну, просто будемо сподіватися, що правила з'являться, і от між поганим і найгіршим вибору щось середнє. Щось хоча б менш болісне для всього суспільства. Богдан Глядик, автоюрист, був гостем нашого ефіру. Не знаю, чи задовільнили ми тих людей, які чекали відповіді, але сподіваємося, для них розставлені певні акценти, ну хоча б зрозуміло, що дійсно проблема існує і її потрібно вирішити. Дякую вам і дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.